За словами організаторів заходу, за допомогою аграрного реєстру планується забезпечити більш прозорий та зручний механізм надання державної підтримки аграріям. Крім того, він допоможе спростити доступ до банківського фінансування, а також направити цей інструмент для виправлення помилок у Держгеокадастрі. Впровадження такого реєстру, в першу чергу, дозволить пришвидшити та спростити доступність сільгосптоваровиробника до державної підтримки, оскільки людині не треба буде бігати по організаціям і збирати купу документів в паперовому варіанті. Всі ці форми будуть в реєстрі, оскільки цей реєстр буде включати в себе дані 4 реєстрів – реєстр тварин, Держгеокадастру, речових прав та реєстр організацій та підприємств. Всі ці довідки він може взяти в електронному форматі, вони будуть автоматично підтягуватися з цього загального аграрного державного реєстру. На думку координатора з програми підтримки Володимира Попова, дана система – це створення одного з варіантів держави в смартфоні для сільськогосподарської галузі. Презентована система дозволяє будь-якому фермеру чи аграрію або тим, хто в майбутньому планує професійно зайнятися в секторі агровиробництва та має свій земельний участок чи утримує худобу, налагодити співпрацю за допомогою програми підтримки. Ми будемо наголоджувати співпрацю з цими людьми, тобто в нас буде можливість прямої комунікації. Ми будемо надавати їм вже профільтровану інформацію про ті чи інші програми підтримки, які будуть надаватися державою в секторі сільгоспвиробництва, і пропонувати їм долучити до цих програм. Державний аграрний реєстр створено не тільки для фермерів. До нього можуть залучитися всі. Наприклад, домогосподарства, які мають землю чи тварин. Додатково у 6 пілотних проєктах, а це Волинська, Київська, Львівська, Одеська і Черкаська області, працюватимуть оператори реєстру. Їх завдання – проводити консультації бажаючим створити електронний цифровий підпис та зареєструватися в аграрному реєстрі. В наступному році, в січні місяці, відбудеться процес пробної пілотної реєстрації фермерів саме в цих об'єднаних територіальних громадах. І буде змога на практиці відчути, які є складнощі, які є труднощі і що потрібно виправити. Організатори запуску Державного аграрного реєстру вважають, що такий крок позитивно позначиться на активності громадян та сільських голів у частині реалізації аграрної політики. Бо саме територіальні громади мають відповідати за економічний розвиток.